Мазепа. Мазепа Іван Степанович, гетьман України, державно-політичний і культурний діяч Гетьманщини. Народився 20 березня 1639 року у селі Мазепинці, нині Білоцерківський район Київської області, в шляхетній українській сім'ї отамана Білоцерківського козацтва Стефана Адама Мазепи та Марини Макієвській. Згодом ігумені Києво-Печерського, Вознесенського та Глухівського, Успенського дівочих монастирів. Початкову освіту отримав в школі Київського братства, згодом закінчив Києво-Могилянський колегіум та єзуїтську колегію у Варшаві. Протягом 3 років навчався у Німеччині, Італії, Франції та Голландії, де здобув європейську освіту, досвід європейського політичного та культурного життя. Знав 8 іноземних мов. Кар'єру Мазепа розпочав приблизно у 19 років при дворі польського короля Яна Казимира, виконуючи дипломатичні доручення свого патрона. У 1663 році Іван Мазепа жив у родовому маєтку в селі Мазепинці. Потім успадкував після смерті батька посаду чернігівського підчашного. Наприкінці 69-го року Мазепа вступає на службу до гетьмана Петра Дорошенка. Мазепа був спочатку командиром гетьманської гвардії, а згодом виконує обов'язки генерального осавула. У 1674 році, виконуючи дипломатичне доручення Дорошенка, Мазепа потрапив у полон до запорожців і був виданий лівобережному гетьману Івану Самойловичу. Самойлович робить Мазепу довіреною особою та сприяє його обранню військовим осавулом. 1687 року, завдяки інтригам та грошам московського посла князя Голіцина, Мазепа стає гетьманом. Самойловича засилають до Сибіру, а новообраний гетьман підписує так звані «Коломацькі статті», які вчергове закріплюють підданість України Московській державі. Метою Мазепи як гетьмана війська Запорозького було об'єднання козацьких земель Лівобережжя, Правобережжя, Запоріжжя, якщо можливо, Слобожанщини і Ханської України в складі єдиної української держави під гетьманським регіментом та встановленням міцної автократичної гетьманської влади у становій державі європейського типу зі збереженням традиційної системи козацького устрою. Мазепа якнайрішуче захищався від будь-яких посягань з боку запорожців, що боролися за свою автономність. У своїй зовнішній політиці гетьман відмовився від орієнтації на Польщу, Крим і Туреччину. Боротьба з Росією видавалася на той час безнадійною, тому тривалий час Мазепа просто продовжував лінію Самойловича, спрямовану на збереження максимально можливої автономії. Українське господарство в добу Мазепи переживає часи свого піднесення. Поширюються торгівельні зносини з Кримом і Чорноморсько-Дунайськими країнами. Росте внутрішня торгівля. Не менш важливим був вклад гетьмана Мазепи у духовне життя України-Гетьманщини. Саме за його гетьманування досягає особливого піднесення та розквіту розвиток української культури в освіті, науці, літературі та мистецтві. В добу Мазепи відроджується Київ як духовний центр України. Мазепінська доба створила свій власний архітектурний стиль – українське бароко. Після закріплення на троні Петра І Мазепа став однією з найбільш довірених осіб царя. Від Петра Мазепа отримав чимало нагород, серед іншого він став другим кавалером ордену Святого Андрія Первозваного, за клопотаннями Петра отримав титул князя Священної Римської імперії. 1702 року Мазепа зміг скористатися повстанням Палія на Поділлі та Братславщині, аби об'єднати під своєю владою всю Надніпрянщину. З початком Північної війни Московії із Швецією стосунки Петра та Мазепи почали змінюватися. Відтепер козаки мали брати участь у всіх військових кампаніях царя далеко за межами України. Козаки зазнавали великих втрат через свою неконкурентоздатність відносно регулярних європейських армій. Козакам нав'язувалося іноземне командування. Українські селяни та старшина ремствували через необхідність забезпечувати своїм коштом величезні військові потреби Петра. Натомість цар відмовив гетьмана у підтримці, коли Україні став загрожувати польський король Станіслав Ліщинський, що фактично руйнувало засадничі принципи міждержавної угоди України та Московії. Це дало формальний привід Мазепі вважати себе вільним від зобов'язань перед царем. 17 листопада 1708 року гетьман разом з провідною старшиною та 3000 козаків перейшов на бік Карла XII. Після поразки шведів у Полтавській битві 28 червня 1709 року Мазепа втік до молдовських Бендер, де й помер за 3 місяці, 21 вересня 1709 року. Поховали гетьмана в Румунії в місті Галац.
Мазепа був першим українським гетьманом, який незмінно тримав гетьманську булаву протягом майже 22 років – 8081 день. Цей період характеризувався економічним розвитком України Гетьманщини, стабілізацією соціальної ситуації, піднесенням церковно-релігійного життя та культури. Гетьман Іван Мазепа є найбільш відомим в світі представником України. Йому присвячено сотні гравюр та картин, десятки музичних та літературних творів. Серед найбільш відомих авторів, що увічнили у своїх творах Мазепу – Делакруа, Байрон, Гюго, Пушкін, Чайковський, Ліст, Рахманінов.